Владислава – лаборантка однієї з лікарень Дніпра. Розповідає, нині медицина потребує і сучасного обладнання, і відповідних знань. Тому що це є високоточна техніка, потрібна спеціальна освіта і спеціальна підготовка саме по цьому апарату, тому що є великі там ризики контамінації, є потрібно розуміти, як проходить вся процедура. Зараз в термошейкер поміщаємо наш планшет і починається перший процес. У медзакладі, де працює Владислава, з'явилося високоточне діагностичне обладнання для виявлення вірусу папіломи людини. Дівчина – одна з перших, хто почав працювати з апаратом. На цьому апараті я працюю трошки більше місяця. Його подарували відносно недавно. І я відразу стала на ньому працювати. Перша постановка була за мною. Вірус папіломи людини провокує одне з найпоширеніших видів онкозахворювань – рак шийки матки. Цей апарат допомагатиме лікарям діагностувати інфекцію на ранніх стадіях. Це комбінований метод, виявлення геному вірусу папілому. Там не одного вірусу, а декількох вірусів. Жінкам лякатися нічого. Чим хороший цей метод? Бо він дуже-дуже на ранніх стадіях знаходить цей вірус. Протягом місяця за допомогою цього апарату медики обстежили вже 450 жінок. Лаборантка Владислава каже, така технологія в Україні поки не дуже розповсюджена. Завдяки даній апаратурі для визначення геному ДНК використовується метод гібридного захоплення. Саме цей метод був першим методом, визнаним у якості золотого стандарту, і він показав свою високу ефективність у ряді досліджень. Тож, донедавна, аби виявити захворювання на ранній стадії, потрібно було звертатися до приватних клінік чи їхати за кордон. Великим такою подією для нашого центру було те, що ми стали надкластерною лікарнею за двома напрямками медицини. Це дитяча медицина та перинатальна або акушерська допомога в нашому рівні. Лікарі кажуть, найкращою профілактикою проти вірусу є вакцинація, проте важливо і щоденно слідкувати за власним здоров'ям. Зокрема, правильно харчуватися, бути фізично активними та регулярно проходити огляди. Аби записатися на безкоштовне дослідження, звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екранах. Каріна Зейналова, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий».